Повернення військовополонених – це лише перший крок на шляху до психологічного та фізичного відновлення. Але не менш важливим також є повернення до звичайного життя, у тому числі до трудової діяльності. У цьому відео ми з моєю колегою Аліною поговоримо, які ж трудові права та гарантії має забезпечити законодавство України для військовополонених та як ці права реалізуються на практиці. Алін, які ж гарантії має військовополонених щодо збереження робочого місця та посади? Кодекс законів про працю передбачає збереження робочого місця та посади за працівниками, які під час проходження військової служби отримали поранення чи потрапили в полон або ж визнані безвісно відсутніми. Тобто такі гарантії зберігаються до дня, наступного за днем звільнення мобілізованого працівника з військової служби у разі закінчення лікування у медичних закладах, повернення з полону або до дня оголошення безвісти зниклої особи померлою. Важливо зазначити, що звільнити таких працівників, наприклад, за прогул, роботодавець не має права в жодному випадку. Розірвати трудовий договір роботодавець має право лише за наявності документального підтвердження смерті мобілізованого працівника. Такими документами можуть бути відповідь ТЦК та СП на офіційний запит підприємства, свідоцтво про смерть або ж рішення суду про оголошення такого працівника загиблим. Ці документи надають можливість роботодавцю розірвати такий трудовий договір. У такому разі датою припинення трудового договору буде дата смерті мобілізованого працівника. Давай детальніше розберемося стосовно зарахування страхового стажу військовополонених. Військовий, який потрапив у полон, залишається у списках військової частини, а отже зберігає свій статус військовослужбовця. Тобто такий час зараховується до страхового стажу, стажу роботи за спеціальністю та до стажу державної служби. Військовополонений не втрачає свій статус військовослужбовця, і цей період зараховується йому до страхового стажу, що забезпечує такому працівникові в майбутньому належне пенсійне забезпечення. Також військова служба у період бойових дій зараховується до стажу на пільгових умовах. Аліно, а чи мають право військовополонені на додаткову відпустку після звільнення з полону? Хоча законодавство України не передбачає окремої категорії відпусток для колишніх військовополонених у цивільному житті, проте право на додатковий відпочинок реалізується через надання статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та інших. До прикладу, дані категорії працівників можуть скористатися додатковою відпусткою тривалістю 14 календарних днів щорічно. Також законодавство України передбачає відпустку без збереження заробітної плати, яка надається в обов'язковому порядку за бажанням працівника для учасників війни 14 календарних днів щорічно та для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною 21 календарний день щорічно. Кать, а чи ж може працівник розраховувати на щось більше, ніж передбачає законодавство? Так, звісно, адже захист прав військовополонених не має обмежуватися лише певними державними гарантіями, які передбачені законодавством. Відповідальність і ініціативи щодо надання певних додаткових пільг та гарантій для таких працівників має також лежати на роботодавцеві. Для прикладу, в колективному договорі одного з підприємств передбачена можливість для працівників, які звільнилися з військової служби, використати разову оплачувану відпустку тривалістю 30 календарних днів. Також у колективному договорі можна прописати певну фінансову підтримку, забезпечення медичним страхуванням. Також такі працівники можуть мати можливість працювати дистанційно або ж у змішаному форматі. Українське законодавство забезпечує певні мінімальні базові гарантії, але роботодавець не обмежений у тому, аби їх розширити.